Микола Купчишин розводить голубів. Каже, захоплювався ними з юності, тож коли вийшов на пенсію і перебрався в рідне село, згадав про своє захоплення. Ну, красиво ж. Одне слово, а як, чим вони можуть подивитись? Красиво, подивитися, і діти приїжджають, онуки, граються з ними. Все-таки до природи ближче, мають поняття. Голубів, розповідає, має 3 порід. Більше, каже, йому зараз не треба. Нема в мене стільки задору, щоб влазити по кришах і кормити, ухажувати. Одні люблять милувати око. Це такі, що вони комнатної породи. Вони тобто, далеко не літають, вони чисто показують себе, ну так, подобні до жінок. Люблять фирити, пір'ячка розправляти, фостики свої. А є такі льотні, що їм давай їм висоту, набирають висоту, от чим повищий. За його словами, замолоду зараз тримав до 300 птахів. Доки, каже, його тато одного разу не встановив чіткої кількості голубів на подвір'ї. Зараз доходило десь 270 було. Це такий був момент колись, до моменту, коли батько не побачив, я ж кажу, коли, як вони сідають в двір їсти. Коли вони сідають їсти, вони крила розставляють. А курам нема що їсти. Вже тоді він сказав мені тоді норму, не більше 20 і все. Остальних прийшлося пороздавати. Перші голуби, розповідає, були дикі. Ловив їх сам та приручав. Перші дикі, так. Да. Потім почав скупляти породисті, міняти. Потрібно було тримати до тих пір, поки не народяться малі. Іначе їх уходили неоднократно. Злітають, випустили, полетіли. Із його слів, годує птахів сумішю кукурудзи, пшениці та іншого зерна. Клопотів з птахами, каже, небагато, та й то лише з породистими. Поштові з перламутровими шийками особливого догляду не вимагають. Нема для них затрат. Вони самі сідають на городи собі, самі збирають їдло більшість. А так зимою треба підкормлювати чуть. А от хижі птахи, розповідають, чигають неподалік голуб'ятні. Для яструбів та інших орлиних породисті голуби, які не літають швидко, легка здобич. Яструби – це для них саме страшне. Постоянно треба дивитися і заганяти їх, як вже десь появляється, в першу чергу горобці дають знати. За кількістю птахів Микола, каже, не женеться, як і за рідкісними породами. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.